Захворювання серцево-судинної системи з кожним роком набирає все більших масштабів. Тому лікування потребує вдосконалення та введення нових методів допомоги пацієнтам. За словами кардіологів, методи, які використовуються в Європі, а тепер і в Україні, зменшать відсоток смертності. Без сучасного лікування гострий інфаркт міокарду уносить практично кожну четверту життя кожного четвертого пацієнта. І якщо це впроваджувати сучасні технології лікування, то вдається скоротити цю летальність з гострого інфаркту міокарду в стаціонарі до 5%. Саме от за цих скорочення смертей ми і боремося з створенням цієї регіональної реперфузійної мережі. Для чого вона потрібна? Для того, щоб скоротити час від появи симптомів інфаркту міокарду у пацієнта до отримання ним самого сучасного лікування на сьогоднішній день. Кардіологи кажуть, 2/3 від всієї смертності в Україні бере на себе серцево-судинні захворювання. Тому такі центри дійсно зменшать цю страшну цифру. В Хмельницькому центр вже відкрили. Функціонує він і в інших регіонах. Сіть потрібна для того, щоб пацієнт як можна раніше доставлявся в клініку для лічення. Так як причина острого інфаркту – це екстрене закриття сосуда серця тромбом, по логике, самый главный способ лечения, или самый главный компонент лечения – это быстрое открытие артерии. И оказалось, что наиболее эффективное открытие – это механическое. То есть катетеризация крупной артерии на руке или на ноге. Безусловно, все эти артерии возвращаются к сердцу, мы доходим до сосудов сердца и механически открываем артерию. Это самый надежный способ. Науковець додає, Хмельницька область входить в топ-10 з позитивною динамікою лікування серцевих хвороб. Хмельницька область входить, мабуть, в сімерку, восьмерку таких лідируючих, в першу треть лідируючих клінік. Тут неплоха організація. Тут зараз намечені серйозні зміни взагалі структури допомоги. Об'єднається кардіохірургія з кардіологією. Це дуже сучасно і правильно. Статистика із захворюванням в Україні з кожним роком зростає. Лікарі кажуть, така хвороба, як інфаркт міокарда, вже починає молодшати. На це впливають чимало факторів, зокрема шкідливі звички і проблеми в країні. Захворювання серцево-судинної системи займають впевнене перше місце серед захворюваності, поширеності, смертності, інвалідності всій структурі. І на теренах області ми виявляємо щорічно більше 1600 інфарктів міокарда. Трагічна ситуація, що інфаркт молодіє. Це вплив негативних факторів ризику, таких факторів як паління, зловживання алкоголем, малорухливий спосіб життя, поширення такої захворювання як цукровий діабет, порушення обміну речовин. Має значення теж і соціальна ситуація, і економічна. Максим Посполіта, Олександр Галянт. Новини телеканал «Ексклюзив».